Параф 53 падіння Західної Римської імперії варварські племена, сусіди Римської імперії. Вам уже відомо, що варварами римляни називали своїх сусідів на римлян, яких вони вважали відсталими та некультурними. Варварами називали різні за походженням народи, зокрема, кочовиків, гунів, слов'янські племена, а також германців, до яких належали готи, франки, вандали, бургунди та інші. Ще з другого століття нашої ери варвари почали здійснювати набіги на Римську імперію. Не оминули варвари і Україну, так у першій половині Третього століття в українське причорномор'я з Прибалтики прийшли готи. Тут вони захопили античні міста держави Ольвію, Тіру, а також Боспорське царство. Звідси в другій половині третього століття здійснювали походи в Малу Азію та на Балканський півострів, завдаючи клопоту Римській імперії. Із часом готи розділилися на дві групи вестготів, які жили на захід від Дністра, і остготів, які жили в нижній течії Дніпра. У 4 столітті готи прийняли християнство та створили королівство на чолі з Германаріхом. У 375 році держава впала під натиском навали гунів, що прийшли в Європу з далекої півночі Китаю. Початок великого переселення народів. Період з 4 до 7 століть, відомий як Велике Переселення народів, цей процес мав кілька причин. Зміна клімату, що змушувала кочовиків шукати нові пасовища для худоби, посилення майнової та соціальної нерівності, зростання ролі вождів і знаті, їхнє прагнення до захоплення нових земель і воєнної здобичі. Варто запам'ятати велике переселення народів, масштабне переміщення населення 4-7 століттях, що поклало початок новим державам на руїнах Римської імперії. На початку V -го століття головною небезпекою для Римської держави були гуни. У 30-х роках п'ятого століття вождь Атіла об'єднав під своєю владою гунські племена. Бич Божий – саме таке призвисько дістав Атіла від римлян. Він спустошив Балканський півострів і вдерся до Галії. Перше падіння Риму у 395 році Римська імперія остаточно розділилася на дві частини: західну та східну. Відтоді імперія ніколи більше не об'єднувалася. Головну небезпеку для Римської імперії на півночі становили вестготи на чолі з Аларіхом. У 410 році приблизно 40 тисяч рабів з усієї Італії збіглися в табір Аларіха. Оночі міські раби відчинили браму Рима і впустили тих, хто тримав місто в облозі. Так Аларіх увійшов у Рим. Протягом трьох днів варвари грабували місто. Римляни могли знайти захисток лише в церквах, які Аларіх зберіг. Падіння Рима сучасники сприйняли як всесвітню катастрофу, адже протягом 800 років існувало вічне місто, влада якого поширилася на все середземномор'я. Захоплення Рима вандалами падіння Західної Римської імперії. У 455 році вандали, німецькі племена увійшли в Рим, і їхній вождь Ейзеріх дав своїм воїнам 14 днів на пограбування міста, яке до того було зруйноване. Усі будинки і палаци розграбували тисячі римлян вивезли в Африку і перетворили на робів. Усе, що вандали не могли вивезти з Рима, вони зруйнували і зламали. Знищивши величезну кількість творів мистецтва, відтоді слово вандалізм стало символом безглуздої жорстокості та руйнації культурних цінностей.